Росія окупант і не може судити громадян України. З такою заявою на засіданні апеляційного військового суду в Москві виступив український активіст Олег Приходько. Захист оскаржував 3-місячне тримання під вартою, винесене Южним окружним військовим судом в Ростові. Приходько вимагав відводу суддів і посилався на Женевську конвенцію, бо відповідно до міжнародного права країна-окупант не може судити мешканця загарбаної території. Московські судді порушень прав українця не побачили. Також відмовились випускати політв'язня з ізолятора. Адвокати наполягали, що через похилий вік, погане самопочуття і нелюдські умови тримання Приходько не може перебувати в СІЗО. Російські судді скаргу відхилили і залишили бранця під вартою до грудня. Олега Аркадьевича совсем недавно перевели в камеру, где очень тяжелые условия содержания. С его слов, данные условия можно охарактеризовать как истязание. Он как пример приводит, что по камере бегают большие крысы, что камера размером 3,5 на 2 метра. Качество медицинской помощи абсолютно неудовлетворительное, ненадлежащее. Лекарства Олегу Аркадьевичу передают с большим опозданием.